Привіт, друзі! Радий вітати вас на моєму каналі. У цьому майстер-класі ми разом зв'яжемо ось таку милу козочку. Вона з'явилася не випадково, бо саме таку іграшку ви обрали в моїх Insta-Stories. Тож тепер настав час втілити ваш вибір у життя. Майстер-клас буде складатися з 3 частин. У першій ми почнемо в'язати ніжки і тулуб козочки. Тож готуйте пряжу, гачок і все необхідне. І давайте починати. Для створення такої кізоньки нам знадобиться два основних кольори і декілька допоміжних для очей, ріжок, копит і вимані. Я використовую пряжу джинс, працюю з нею гачком 1,5 мм. Кізоньку, яку будемо в'язати з вами на відео, я буду робити білою з чорними плямками, копитця зроблю коричневими і також зроблю її носик ось таким рожевим. Ще знадобиться тонка чорна нитка, нею вишиваємо носик і оформлюємо ротик. Ну і також наповнювач, звісно, гачок, ножниці і всі інші підручні інструменти, якими ви звикли працювати. Розмір кізочки з цих матеріалів десь приблизно буде 27 см у висоту і до 10 у ширину. Давайте почнемо роботу з дрібних деталей, а саме з копит. Копитце в нас складається з двох детальок, які зв'язуються потім в одну і переходять у ногу. В'язати я буду коричневою пряжею. В кільце амігурумі робимо 5 стовпчиків без накиду. Затягуємо кілечко. Другий рядок ми в'яжемо прибавка в першу петлю. І далі 4 стовпчика без накиду до кінця рядка. Для зручності саме на цьому етапі потрібно вивернути нашу детальку на лице. Третій рядок прибавка. І 5 стовпчиків без накиду. Закінчуємо в'язання сполучним стовпчиком і ниточку відрізаємо. І всього нам потрібно зв'язати таких 8 деталей. Тепер починаємо в'язати основу нашого копита. В кільце амігурумі робимо 6 стовпчиків без накиду. Затягуємо кілечко і другий рядок в'яжемо 6 прибавок. Тепер беремо одну детальку, яку ми в'язали першою, і в'яжемо від кінця в'язання за оці ось 3 стовпчики. Деталь прикладаємо спереду до тієї, що ми в'язали щойно, і починаючи з третього від кінця, з'єднуємо дві детальки разом. Один стовпчик, другий стовпчик, і третій. Далі беремо другу детальку. Також визначаємо 3 стовпчики, які подалі від нас від кінця в'язання. І з'єднуємо також з основою ноги. Один стовпчик. Другий стовпчик і третій. Ось таким чином. Виходить, що ми пров'язали 3 петлі, і тут у нас залишається ще 6.
Ці 6 петельок ми в'яжемо за задню стінку. Четвертий рядок тепер ми в'яжемо за 4 петельки, які залишилися на початкових деталях копита. Тепер переходимо за в'язання по іншій детальці, також в'яжемо 4 стовпчики без накиду. І продовжуємо в'язати далі 6 стовпчиків без накиду. П'ятий рядок в'яжемо 2 стовпчики. Убавка. Ще одна убавка. Два стовпчики. Це ми пров'язали якраз в попередній частині, тут де копита. І далі продовжуємо 6 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Шостий рядок в'яжемо 12 стовпчиків без накиду по колу. Ниточку відрізаємо. Усі оці зайві хвостики, які в нас залишились, ми ховаємо всередину деталі. Ними якраз можна набити передні частинки копита. І таким чином в'яжемо усі 4 ноги. Тепер колір нитки змінюємо на білу. І 7-й рядок ми в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Робимо одну убавку, один стовпчик без накиду, убавка, один стовпчик. Кінчики зав'яжіть вузликом між собою і сховайте всередині деталі. Далі 8, 9 і 10 рядок в'яжемо просто по колу 10 стовпчиків без накиду. Також не забувайте по ходу в'язання одразу наповнювати детальки. 11 рядок в'яжемо 3 стовпчики без накиду.
прибавка. Чотири стовпчики без накиду. Прибавка. І ще один стовпчик без накиду. Тепер 3 рядка 12, 13 і 14 в'яжемо просто по колу 12 стовпчиків без накиду. 15 рядок починаємо з 4 стовпчиків без накиду. Далі беремо додаткову нитку, якою ми будемо вив'язувати плямки на тулубі. І нею зараз будемо робити коліно. Наступним чином протягнули отак через першу петельку раз. Робимо накид. В цю ж саму петлю вводимо гачок, витягуємо 2, робимо накид. І витягуємо 3. І тепер в наступну петельку робимо так само. Вводимо гачок, захоплюємо одну петлю, робимо накид. Другий раз захоплюємо, робимо накид. І витягуємо, захоплюємо третій. Тепер білою основною ниткою ми пров'язуємо через усі петлі, які були на гачку, і додатково робимо ще одну, щоб закріпити. За кінчики підтягуємо і додаткову ниточку можна відрізати. І далі в'яжемо до кінця рядка 6 стовпчиків без накиду. Тепер за допомогою якогось інструмента потрібно трошки виправити колінце, щоб воно було наперед. І кінчики ниток зв'язуємо на вузлик і ховаємо всередині деталі. Шістнадцятий рядок в'яжемо просто 12 стовпчиків без накиду по колу. На ділянці, тут де ми в'язали колінце, якраз у нас ось 2 стовпчики. Е, 17 рядок ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Робимо одну прибавку, 2 стовпчики без накиду, одна прибавка і 5 стовпчиків без накиду до кінця рядка.
Тепер в'яжемо 4 рядки з 18 по 21, просто по колу, 14 стовпчиків без накиду. В кінці завершуємо сполучним стовпчиком і робочу ниточку відрізаємо. Наповнюємо детальку. І таких у нас повинно бути 4 детальки. Переходимо до в'язання тулуба. Тулуб починається у нас зі стандартного овалу, який можна зв'язати за наступною схемою. Перші 4 рядки в'яжіть, як показано на схемі, і далі в 5-му почнемо приєднувати ноги до початкової заготовки тулуба. 5-й ряд починаємо з 3 стовпчиків прибавка. І ще раз 3 стовпчики прибавка. Тепер в'яжемо 15 стовпчиків без накиду. Приєднуємо першу ногу. Ніжки, це в нас будуть сюди приєднуватись передні, тому звертайте увагу, щоб копитця дивилися вперед. Я розмітив собі отаким чином, що від маркера ми відраховуємо 2 петлі і в'яжемо 3-ю і 4-ту разом з деталлю. Тепер в'яжемо 6 стовпчиків без накиду по початковому овалу. І будемо приєднувати другу ногу. Для другої ноги я буду в'язати за оці 2 петлі, які знаходяться правіше від маркеру, ну, не від маркеру, а від останнього сполучного стовпчика, де ми закінчили в'язання. Починаємо з другого. І тепер пров'язуємо ще один, той, який ближче до кінця. Далі продовжимо в'язати лише за петлі початкового овалу. В'яжемо 15 стовпчиків без накиду.
у нас тут до кінця рядка залишилось 2 петлі, і в ці 2 петлі ми приєднаємо наступну третю ногу. Для третьої ноги від кінця в'язання відрахуйте ось 1, 2, 3 і почнемо з третього, і потім другу петлю прив'язуємо разом. Шостий рядок в'яжемо прибавку. 7 стовпчиків. І тепер приєднуємо останню четверту ногу. Для цього від кінця в'язання відрахуйте 1, 2, 3, 4, 5. І виходить так, що ми в'яжемо в четвертий і п'ятий. Ось 1, 2, 3 пропускаємо, а четвертий і п'ятий в'яжемо разом з початковим овалом. Так, на цьому етапі перевірте, щоб усі ніжки дивилися в потрібний бік. І потім можна продовжувати. В'яжемо далі 15 стовпчиків без накиду. Тепер переходимо за в'язання по петлям, що оце на нозі. Тут ми в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Тепер 6 стовпчиків без накиду. Далі знову переходимо на в'язання за петлі ноги, 12 стовпчиків без накиду. Продовжуємо далі 15 стовпчиків без накиду. І 12 стовпчиків за петлі ноги. Сьомий рядок ми в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. Тепер 12 стовпчиків за петлі ноги.
Далі продовжуємо 14 стовпчиків без накиду. І тепер, дивіться, буде убавка така цікава. Нам оці ось 3 петельки потрібно якби зробити з убавкою, але якщо в'язати убавку ось так в кожну, то вона виходить досить така груба і її дуже видно в полотні. Я пропоную вам на цьому моменті просто робити убавку, пропускаючи центральну петлю. Тобто ми в'яжемо в першу, пропускаємо і в третю. І виходить у нас звичайна убавка, а ця петелька в нас пропущена. Таку убавку ми будемо робити на моменті з'єднання з обох боків ніжки з тулубом. І я її позначу ось таким цікавим способом в схемі. Майте на увазі, що позначка така, але в'язати її слід, що в'язати першу і третю, а другу пропускаємо. Тепер робимо 8 стовпчиків по нозі. Робимо цю убавку. Першу пров'язуємо, другу пропускаємо і третю пров'язуємо. Тепер 4 стовпчики без накиду. Знову убавку, де ми першу петлю пров'язуємо, другу пропускаємо і третю пров'язуємо. Тепер по нозі в'яжемо 2 стовпчика без накиду. Другий не дов'язуємо до кінця і міняємо нитку на чорний. Почнемо вив'язувати вже першу плямку. Це і буде початок. В'яжемо чорною ниткою 5 стовпчиків без накиду. П'ятий стовпчик не закінчуємо до кінця, міняємо нитку і вже закінчуємо ниткою іншого кольору. І ще в'яжемо 2 стовпчики. Я раджу кожен раз відрізати нитку, якою ми робимо додаткові ці рядки плямки, і в кінці просто зв'язувати між собою. Це для того, щоб зі зворотнього боку не було ніяких перетяжок і кінці не вилазили на лицьовий бік. І це такий спосіб буде запобігати потовщенню, бо якщо ви будете вв'язувати протяжки у рядок, то це буде потовщувати і витягувати заготовку, деталь у висоту, в довжину. А таким чином просто буде гарненький, красивий перехід між кольорами. Так, продовжуємо. Робимо тепер убавку, тобто першу пров'язуємо, другу пропускаємо, третю. 12 стовпчиків без накиду.
Убавку, де ми пров'язуємо першу, другу пропускаємо і в третю. 8 стовпчиків без накида по нозі. І робимо убавку, тобто першу пров'язуємо, другу пропускаємо і в третю. Тут у нас маркер зміщується на один стовпчик, перенесіть. Восьмий ряд, 7 стовпчиків без накиду. Убавку. Першу пров'язуємо, другу пропускаємо і в третю. Тепер 8 стовпчиків без накиду. Убавку тепер першу в'яжемо, другу пропускаємо і в третю. Далі в'яжемо 29 стовпчиків без накиду. Двадцять дев'ятий стовпчик до кінця не дов'язуємо, в ньому змінюємо нитку на чорну. В'яжемо 7 стовпчиків без накиду. В сьомому стовпчику знову міняємо нитку на білу. І тепер в'яжемо 24 стовпчики до кінця рядка. Дивіться, я у відео акцентувати на це увагу не буду кожен раз, але зараз я знову ж таки відрізаю чорну нитку, якою ми в'язали плямку, і обидва кінці тут трошки підтягую, і з кожного боку зв'язую кінчики між собою. Дев'ятий рядок починаємо з 46 стовпчиків без накиду. Останній 46-й ми не дов'язуємо, в ньому міняємо нитку. І в'яжемо 9 стовпчиків без накиду.
В 9-му теж міняємо нитку. І ще в'яжемо 22 стовпчики без накиду до кінця рядка. Десятий рядок. Починаємо з 46 стовпчиків без накиду. Далі 15 стовпчиків без накиду іншим кольором. І тепер 16 стовпчиків без накиду білою ниткою. Одинадцятий і 12 рядки, вони в'яжуться однаково. 46 стовпчиків без накиду, 17 стовпчиків без накиду плямки і 14 стовпчиків без накиду вже білим. Ну що, перша частина готова. Якщо ви в'язали разом зі мною, сподіваюся, у вас все вийшло. У наступній частині продовжимо роботу над нашою козочкою та поступово додаватимемо її форму та характер. Тож, до зустрічі у другій частині.